Це звучить дивно, але королева Шарлотта мріяла бути леді Денбері, герцог Гастінгс принцем, а Франческа – Дафні. Про це та багато інших несподіваних фактів із Бріджертонів дивіться у сьогоднішньому випуску. Вітаю вас на каналі Глобалівуд і розпочнімо з першого сезону. Головний персонаж франшизи Віселдаун дійсно існувала. Вірніше, її прототип. І не один. В епоху регенства були дуже популярні анонімні пліткарські видання. Таке собі блогерство початку 19 століття. Щоправда, у даних газетах ніколи не називали імена людей, про яких йшлося. Вже тоді боялись позовів до суду. На роль неймовірного герцога Гастінгса пробувались одразу два нинішніх Бріджертони – Бенедикт і Ентоні. Так, саме так. І Люк Томпсон, і Джонатан Бейлі могли стати герцогами. Але режисери вирішили інакше. У Джонатані побачили енергійного Ентоні, а Бенедикту бракнуло брутальності. Він був надто м'яким і інтелектуальним. До речі, сам же герцог Гастінгс, Регіжан Пейдж, спочатку розглядався на роль принца Пруського. Але після того, як він увійшов у кімнату, усі зрозуміли, перед ними головний секс-символ сезону. Тут уже про пікантний момент. Першою сценою, знятою у першому сезоні Бріджертонів, була інтимна сцена з 6-го епізоду між Дафні і герцогом у бібліотеці. Уявіть подив актриси Фібі Дайневор. Але вони з герцогом справились на відмінно. І в цьому заслуга не лише акторів, а й координаторки інтимних сцен Лізі Телбот. Перуки королеви. Їх неможливо не помітити, і вони відіграють важливу роль у серіалі. Щоправда, спершу планувалось, що у королеви буде всього дві перуки. Одна натурального афростилю, а інша класична біла регінська. Так все і починалось. Перші перуки королеви, м'яко кажучи, не вражали, але згодом концепція помінялась. Стиліст Марк Пілчер вирішив створити десятки різних перук, щоб кожна перука відображала настрій королеви або атмосферу сцени. Він вважав, що у королеви дуже нудне життя і достатньо драматичне, враховуючи хворобу короля, і вирішив, що королева повинна знайти собі втіху не лише у плітках, але й у зачісках. До речі, стиліст Марк Пілчер помер після першого сезону від ускладнень COVID-19. Але його ідея живе й понині, і королева жодного разу не повторювалась у перуках. Акторка Нікола Кохланд, що зіграла Пенелопу Фезерінгтон, отримала свою роль одразу ж, але про те, що саме вона буде головною інтригою серіалу, дізналась безпосередньо перед зйомками і була в захваті від цього повороту, бо розуміла, її персонаж значно важливіший, ніж здається глядачам. Голда Рушавель, яка зіграла королеву, насправді хотіла зіграти леді Денбері. Але творці серіалу вирішили інакше. Як тільки Голда зайшла і почала говорити, всі одностайно зрозуміли, перед ними справжня королева. Але не затримуємось на першому сезоні і переходимо до другого, бо цікаві моменти є усюди. В період зйомок другого сезону по світу вирував COVID-19. І зйомки двічі зупинялись через позитивні тести у команди, а масовку через хворобу довелось скоротити втричі. І хоча на балах виглядає, наче гостей понад 100, насправді їх не більше 40. Ефекту добивались хитрими ракурсами камери і монтажами. На головну роль Кейт пробувалась її екранна молодша сестра Чарітра Чандран. Але продюсери вирішили, що вона занадто молода для цього персонажа і відмовили їй. Пізніше її запросили на роль молодшої сестри Едвіни Шарми, яку вона і зіграла.
На роль Кейт пробували багатьох актрис південно-азіатського походження, і Сімон Ешлі взяли тільки через її хімію з Джонатаном Бейлі. Саме так, вам не почулось. Незважаючи на нетрадиційну орієнтацію актора, хімію Сімон Ешлі він зіграв найкраще. Рухаємося далі. Сезон номер 3. Що ж цікавого було тут? У цьому сезоні змінилася актриса героїні Франчески. Творці переглянули актрису Рубі Стокс і вирішили замінити її на більш старшу. Так з'явилась Ганна Дот. До речі, цікавий факт. Ганна Дот раніше пробувалась на роль Дафні Бріджертон і практично пройшла, але, як завжди, зіграла роль хімії між акторами Фібі Дейневор і Реггі Жан Пейджем. А хімія в Нетфліксі, як ми знаємо, вирішує все. Ну і нарешті сезон 4. На роль Софі спершу пробувалась акторка Ізабелла Вейн, але в підсумку їй запропонували роль Позі, доброї сестри Софі. Інтимна сцена Софі і Бенедикта у ванні знімалась 7 годин поспіль. В результаті акторка Ерін Ха отримала алергію від дитячої присипки, яку використовують під час зйомок інтимних сцен. Зачіска королеви Шарлотти у вигляді серця віддає шану її чоловікові, королю Георгу. Її сиве волосся утворює клітку у формі серця, в якій знаходиться копія корони, яку він їй подарував. Ну от і все, вельмишановний глядачу. Сьогодні відео добігло кінця, але будуть нові, звісно, якщо ви проявите інтерес.